Всім привіт! З вами стрілецький клуб «Практика». Сьогодні в нас незвичайний випуск. У нас буде репортаж зі змагання, яке проводить наше відділення в Дніпропетровську. Саме в Дніпропетровськ ми зараз і прямуємо. По ходу сьогоднішнього випуску я розповім вам про проведення, організацію змагань з динамічної стрільби. А коли ми туди вже доїдемо, ви побачите, як побудовані вправи, як організоване їхнє проходження. Ну, просто кажучи, побачите весь цей процес з внутрішньої сторони. Слідкуємо за дорогою і їдемо на змагання. Продовжуємо нашу дорогу. Ми вже проїхали місто Ірпіїв. Це 100 кілометрів до Кременчука. І передаємо привіт нашому автодору. Дніпропетровськ, мабуть, поїдемо вже завтра зранку, а в Кременчуці переночуємо, відпочинемо. І десь о 5-й вирушимо на Дніпропетровськ. Коли ви будете брати участь в змаганнях, які проводяться в іншому місці або там, в іншій країні, неважно. Якщо ваш переїзд пов'язаний з дорогою, я раджу відпочити перед матчем, тобто не виїжджати, якщо вам треба їхати 500, там 400 кілометрів, не виїжджати день в день, а все-таки приїхати на день раніше. Можливо, це потягне певні фінансові витрати, але стріляти в день матчу і їхати в день матчу дуже важко, і вам не принесе задоволення ані дорога, ані змагання. Тому сьогодні до Дніпропетровська ми доїжджати не будемо, а відпочинемо, і там вже залишиться нам кілометрів 150 від Кременчука до Дніпра. В 5 ранку вийдемо, і я думаю, приїдемо свіжими і бадьорами. От, а поки що місто Ірпіїв. Зараз кілометрів через 20 буде річка Сула. Виїжджаємо в Полтавську область. Зараз буде ліворуч Сула, праворуч Дніпро. Лобинський район. І неймовірна краса по обидві боки машини. Давайте я вам покажу, що я беру з собою на змагання. Стрілецька сумка, далі зброя. В стрілецькій сумці, по-перше, пояс, навушники, патронів з запасом. Я беру десь на 25-50 штук більше. Ну, під сумкою в мене ще два ящики, так що хватить в будь-якому випадку. І так, пояс, навушники, боєприпас. Далі. Тут у нас інструменти для розборки чищення, ключі, ключ для змінних чоків, прапорець безпеки, в іншому кармані змінні чоки, мультитул, запасні скоби для степлера. Ну, це не саме для цих змагань, це взагалі необхідна річ. Зараз. Далі дуже важливо, окуляри в необхідній кількості вам там. Вашій дружині, якщо вона з вами стріляє.
І обов'язково не забудьте мікрофібру, якою будете їх протирати. Далі, в цьому кармані в мене ремкомплект для рушниці і суддівський таймер. Але сьогодні я не сужу, тому просто так він тут знаходиться. І остання кишеня. Тут знаходиться накалінник, степлер і комплект для чистки, тобто розбірний шомпол. Дома я чищу цільним шомполом, але на змаганнях всяке може трапитись, тому необхідно мати. В принципі, це той мінімум, який вам необхідний на змаганнях. Також не забудьте взяти побільше прапорів, щоб бачили, що ви не сепаратіст, а нормальний пацан. В принципі, це все. Все, ми збираємося і йдемо. Походу, щось вам будемо розповідати. Он Рома йде вже. Все, виключайте. Це Дніпропетровська практика. Не матюкайтесь, я вас буду по телевізору показувати. Ярослав, Льоша, Київ. Доброго. Це представники з Польщі. Здорово. Привет. Как ты? Нормально. Это железка. Ну так что нам надо? Привет, привет, Саш. Что, не пробил? Помская летная школа. Всем все понятно. Кто здесь? Еще раз доброе утро всем, ребят. То есть мы рады приветствовать вас на нашем матче. Первом. Ну так, решили мы сезон начать чуть раньше в этот раз. Не знаем, как получится, но думаю, что у нас все получится. Смотрите, чтобы я долго не говорил. Сейчас все будут разбиты на два сквода. Значит, как мы начинаем? Первый сквод начинает с первого упражнения, второй сквод начинает с четвертого упражнения. Оба упражнения будут стреляться одновременно. То есть там как бы нет смысла. Потом, когда мы заканчиваем, первый сквод переходит на второе упражнение, второй сквод переходит на третье упражнение. Вот здесь, так как мы раньше делали, кто у нас на матчах был, стреляется упражнение по очереди. То есть, допустим, отстрелял стрелок, следующий стрелок отстрелял там, пошли, восстановили мишени, вернулись назад. Понятно, да? То есть большая просьба к судьям и к их помощникам. Допустим, если стреляется это упражнение, стрелок, который стреляет на том упражнении, уже готов. Не ходит где-то, а стоит в готовности. Как только здесь закончили, сразу его заряжаем. Потом мы переходим на пятое, шестое упражнение. Там то же самое, по очереди она стреляется, вместе восстанавливается. Отстрелялись, поменялись и закончили. Все, ми вже доїхали до Дніпропетровська, навіть пройшли матч. Зараз я вам швиденько розкажу в тому порядку вправ, які я проходив, які були вправи, яка логіка геймплану, ну коротше, як я проходив цей матч. Значить, вправа четверта, починаємо з четвертої. Не відходь так далеко, там буде погано чую. Вправа четверта, я починав з четвертої, тому з неї почнемо. Значить, умови вправи. Рушниця на столі, рукоятка в межах стола, рушниця положення 1 заряджена, стрілок стоїть тут і по сигналу таймера бере свою зброю і виконує вправо. Тут 13 тарілок, як я пам'ятаю, 4 там, 4 там, одна тут на проході і по 2 в самому кінці. В принципі, тут не важка вправа, не важкий геймплан. Єдина особливість це, ну, скажімо так, положення тіла, положення зброї от в таких умовах, в такому стиснутому просторі. Сюди і тут ще є і штрафна тарілка, тому теж треба врахувати. Після цього дозарядитись, не забути вразити на проході тарілку, тому що вже в кінці її видно не буде. Якщо ви дійшли сюди, не вразили цю тарілку, то ви вже її пропустили. Ну, в цілому така цікава вправа. Зараз ви побачите, як я її стріляв.
переходимо до наступної. Вправа номер 3. Вправа коротка це ще що? Середня. Середня. А скільки? А, середня вправа. Скільки пострілів тут було? 15, здається. 15. 15 пострілів. Два порти, один нижній, покажи. Один середній. І стрільба із-за укриттів. Тобто ліворуч від укриття там стоять мішені. Ні, праворуч і ліворуч. Ну, вправа чисто технічна, нічого складного нема, тому дивіться, який стріляти вже на відео. Вправа друга. Дуже цікава вправа. Дуже цікава вправа тим, що все майже стріляється з положення присіду. Мікропереміщення, тобто весь час стрілець знаходиться в положенні присіду і вміння маніпулювати зброєю саме в такому положенні тут є вирішальне. Тобто не заплутатись, не впасти, витримати віддачу в присіді. Це все дуже складно. На перший погляд вправа може показатись простою, проте саме такі технічні моменти роблять її досить складною. У мене не дуже гарно вийшло, подивитись. Перша вправа, класно, динамічна, на побігать, 15 тарілок, ось таким цікавим образом розставлені укриття. Стрілок починає тут група мішені, тут група мішені, і потім вже переходить вглуб цієї вправи і проходить всю вправу. Остання група мішені через цей кут. Далі. Нічого, ні, менше раз. Внимание. Така специфіка матчу, специфічно дуже построєна, дуже цікаво, дуже багато штрафних мішеней. Майже на кожній вправі є штрафні, стоять вони дуже близько до залікових мішеней. Пішли туди ближче, подивимося, наскільки близько. Ось дуже характерна для цього матчу, ви бачите, штрафна від залікової стоїть, ну, сантиметра 3 від сили. Не забувайте, ми стріляємо широтом. Що таке широт, я вам розповідав ось у цьому відео, ось посилання, подивіться, що це таке. І ось, з одної сторони, вам треба не вразити штрафну, а вразити лише залікову, а з іншої сторони, на цій же вправі, ось така цікава мішенна установка, називається ківака. В неї закладається тарілка для спортингу. Активується. Тихо сюди. Активується вона ось цією тарілкою. Ось так вона виставляється. Коли ви збиваєте ось цю тарілку, з цієї сторони виходить ось ця ківака. Тобто до чого я це все вів?
ви пам'ятаєте про дульні звуження, і, наприклад, щоб вражати мішені, яка рухається. Щас, 5 секунд. Щоб вразити рухому мішень, необхідно максимально розширити сноп шроту. Тобто поставити треба циліндр. З іншої сторони, для того, щоб вразити настільки близько стоячу до штрафної залікову мішень, треба навпаки звужувати максимально дульні звуження. Тобто ставити, наприклад, повний чок. І от саме в такому балансі вгадати, що поставити, щоб кераміку розбити, і щоб залікову і штрафну не задіти. Тобто ось такі цікаві вправи. Ну це так, нюанси. А, і не забувайте, наприклад, ось ця вправа, що цього іншого стріляється до такої рухомої платформи. І якщо вам здається, що вона не досить сильно качається, то ви помиляєтеся. І остання вправа. Остання вправа довга, 27 тарілок. Давайте пройдемо. Стартова позиція тут. Щитів побудований цілий лабіринт. Дивіться самі. Стріляється таким чином. 5 тарілок тут. Потім йде в нас нижній порт. Потім середній порт. Потім в нас, дивіться, відкриваються двері, проходите в передвор, з коридору стріляєте ще тарілки, проходите далі. Тобто цілий квест. Тут ще, тут мішенна обстановка з штрафними тарілками, як я вже казав. Тут. І аж отут ви завершуєте цю вправу. Як ви бачите, велика кількість покришок, вона заважає постійно контролювати всі мішені, і не можна прийти, наприклад, в одну точку, наприклад, там сюди, і відстріляти. О, патрончик знайшов. Я знаю, чий це патрончик віддав. Не можна прийти в одну точку і розстріляти всю мішеню основку. Необхідно запам'ятати, де ви бачите тарілки, які, а де які не бачите. Ну, в цілому матч дуже класний, його побудувало наше дніпропетровське відділення. Це Ігор Загурний, Ярослав Циганок, Рома Стадник та Льоша Пушкарьов. Їм мега респект, із задоволенням їжджу на їхні матчі. Я сам багато років провів на цьому стрільбищі, тому це стрільбище для мене не чуже. Я дуже радий, що воно розвивається. Я радий, що ми співпрацюємо з стрілецьким клубом «Дніпро». Ярцеву привіт теж і теж респект. Ну, коротше, всім респект, дякуємо за матч. Я сподіваюся, що яким чином проводяться матчі з динамічної стрільби за правилами APC, вам стало трошки зрозуміше. А ще сподіваюся, що вам стало дійсно цікаво і ви спробуєте себе на найближчому матчі, який буде проходити в нас в Україні. Наприклад, в Києві вже 15 березня буде матч саме для початківців Dynamic Shotgun. От так, як на бейсбольці написано. Так, ну все, прорекламував вже. Що ще сказати? Ну, ще хотів би сказати за свої результати. Давай відійдемо. Своїми результатами тут необхідно розуміти і правильно відноситись. Матч – це всього-навсього тренування.
це тренування, яке дозволяє виявити ваші слабкі сторони. Потім брати, відпрацьовувати їх на тренуванні. І вже на наступному матчі стріляти більш добре, щоб вам все подобалося. Були невеликі складності з рушницею, був недосил, був недокол. Через проблеми з байком треба його трошки допиляти. Це на першій вправі, не четвертій, точніше. Далі були помилки, були койде штрафні на одній вправі, да? На одній вправі збив штрафну. Все інше я начебто пройшов досить чисто. Отримав додатковий досвід, визначився, що я буду тренувати в наступному місяці. В принципі, все. Я дякую вам за перегляд. Раджу долучатись до сім'ї українських стрільців. На все добре. Слава Україні!